Бачите, я вам покажу посвідчення, але взагалі-то... А що сталося тут? У нас є прес-секретар у виконанні. А він не казав, що тут було. Говорив, що на річках у вибрані. Ну що, що робите саме? Чому тут прориває? Тут проблемна ділянка якась. А вон, ми там порив. Треба приїхати до начальника. Так. Дівчонки, треба міняти водопровід. А зараз що тут робите? Ми зараз будемо розкопувати. Ні-ні, ви тут будете розкопувати, тут чи? Ні, чи? От там біля трактора, де трактор стоїть. Угу. А зараз що, просто перекрили воду, чекаєте, що? Перекрили, поки не зійде вода. Це теж неправда, тому що були випадки. Ну, я не знаю, про які саме випадки ви говорите, бо були такі випадки, коли люди дзвонять до заступника, до виконавчого директора, до мене, а до диспетчера не дзвонять. Я наголосив, щоб не було... Ну, що вас, який номер диспетчера? 5-20-33. Люди чомусь починають дзвонити безпосередньо комусь, кого вони знають. Диспетчером не дзвонять останню чергу. У нас була проблема з експлуатацією мозга. На початку тижня ми його взагалі не експлуатували. Зараз, в кінці тижня, теж використовуємо тільки частково. Пов'язано це з скаргами на запах води. Виглядає така ситуація, що якщо раніше у нас проблема була в основному пов'язана з кормутністю під час злив, то зараз у нас наростає проблема з, власне, з ознаком запаху. Я не можу пояснити ці речі, я розумію, що це пов'язано з органікою, яка цвіте. Можливо, це було пов'язано з тим, що минулого тижня була досить тепло. Але ми таких досліджень ще не проводити не можемо і, зрештою, для того впливу на сьогоднішній день немає. Зрозуміло, що треба міняти процес очистки води з озера. На сьогоднішній день ті фільтри, які використовуються, вони не можуть забезпечити достатню очистку. З другої сторони, хочу наголосити на тому, що вода відповідає якості, вона безпечна. Тому що ті всякі розмови про те, що вода може зашкодити, це неправда. Аналізи робляться постійно, в тому числі і в Дрогобичі, і у Львові. Тому вода є якісна, але, власне, цей показник не відповідає запаху. Ще хочу наголосити на тому, що ми стикаємося з великими проблемами, коли зупиняємо озеро, тому що ми не можемо забезпечити цю водопову все місто водою. Однозначно, частина міста потерпає від того, що води недостатньо. І маємо велику проблему з санаторіями тоді, які знаходяться на гірній частині. Тому що, як правило, вони в основному запитуються з озерної води. Ну, решта аварії, звичайно, були, нічого такого серйозного не було. Принаймні на цьому тижні. Сьогодні знову є витік на річках. Ми, до речі, готуємо в міській раді пропозиції по заміні мереж, тому що є такі проблематичні ділянки, які ми своїми силами не відремонтуємо, і де постійно відбувається аварія. От то, що я згадав сьогодні річки, на куті вже на вулицю пішло, це от за останні 2 місяці, вже друга аварія в тому самому місці. Зараз поїхали дивитися, що там буде відбуватися. Така сама ділянка проблематична у нас по вулиці Стуса, магістральні трубопроводи, діаметром 400 мм. Там теж постійно відбувається. Це біографія школи Стуса? Ні, це по Стусу. Стусу-1. Цілком видно, там, де вищий кусок перекладений вже біля Зеленого двору, а тут у нас велика ділянка, яка теж постійно там відбувається поряду. Ще одне хотів би сказати, що хочу наголосити теж на тому, що однозначно вода, Дрогобицька і озерна вода, вони будуть різні. Тому що поверхневий водозабір і підземний водозабір – це різні речі. Вона відрізняється, звичайно, по певних параметрах.
Хоча знову наголошую, вона безпечна. Але от є скарги від мешканців. Наприклад, з вулиці Стуса знизу і з вулиці Демолишних біля лікарні, теж на запад. Як правило, такі скарги анонімні, але я знаю, що там води в принципі не може бути озерних. Тобто скарги, таке враження, що більше того, на диспетчерську був тільки один дзвінок. Більше люди пробують працювати в Фейсбуці на ті теми. Тому що ми можемо взяти аналіз води і експрес-методом перевірити, це з озера вода чи з Дрогобича. Але люди дзвонять, анонімно сваряться, чи ж не дзвонять. Я кажу, на вихідних був тільки один дзвінок на диспетчерську, спеціально сьогодні взнав. Зато в Фейсбуці було багато там коментарів і знову такі скарги. Дзвонити треба водоканал, називати своє прізвище, адресу і будемо вживати заходи дивитися.